Шановні вчителі, шановні наші діточки, я вітаю вас на святі віків. Сьогодні ми проведемо це свято надзвичайно цікаво, тому що не завжди як в відділі природи, а на природі, саме тут, в саді, де в нас тут краєзнавчий музей Верховини. Діти, це найпрекрасніше творіння природи. Квіти – це є перші провісники весни. Квіти дарують, як шанують, найдорожчим людям на землі. Квіти нас супроводжують все життя, від народження і до останньої хвилини. Прийшла до нас пора року весна, стелила зеленим килимком нашу землю і заквічала прекрасними квітами. Чуєте, пташки вже почали веселіше співати. Вони кличуть весну. А ви знаєте, дітки, що за давнім повір'ям звірію на своїх крилах весну приносять птахи? Чуєте, пташки почали співати і кликати весну, і з ними до нас вона завітала сьогодні на наше свято. Де в нас пташка? Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли лугині брова, по ногам розмовина і сяє чагарнику. Весно, весно, що ти нам принесла? Принесла я вам квіточко, ще запашне зілечко, а дівчаткам по віночку із хрещатого парвіночку. А ще я вам привела три парубки. Перший місяць у нас який? Березень! Відкривають очі сині сині і пролетять мережі мураки. Перший красний березень, другий красний квітень. Це весна! Травень! Я вітаю світа! Прошу, березень, що ти нам розкажеш? У березні
Квітень місяць, прошу. Квітучий квітень вас вітає. Квітує квітуча весна. Квіти виповнюють весну до дна. У квітні квітуть нарциси, тюльпани. У квітні світуть всякі квіти весня. У квітні квітують і місяць, і зорі. Їх крив цвітом поляне озорі, квітень всю землю зачарував, квітень скінчився і травень настав. Вітаємо, травень, вам слово. Травень більше вас розмав, а чим же місяць травень поміж братами славить? Іде і весело співа, дощами землю полива, святком піснями і гром над полями. Не з ліки поливалки, а з розвої хмарки. Прошу, весно, вам слово. Та весна красна, чудо килим принесла. Скажіть, хто відгадає, що найчарівніше буває, що може душу розбудити. Що може душу розбудити, діти? Квіти! Ви правильно назвали квіти. Вони як усмішка привітна, вони як дотик сонечка і казка. І кожна з них тепло і ласка, і кожна квітка серце гріє, тепло і ніжність струменіє. Чарівність – неповторне диво, щоб на землі жилось красиво. Чині хори, ліві, снігури, і вод весняних повні береги. Квіток барвистих весняний розмай, це Україна наша, рідний край, це батьківщина наша, дорога земля, усе тут рідне, ліс, степи, поля, на батьківській землі дорога в світ ясна, а по землі до нас йде весна. Запрошую на танок весну разом з квітами. Прошу, дівчата. Дивна квітка, знов ти ожила. Там у небі бачиш два крила. Дякую.
Розбуди їх. Годі, квіточки, вам спати. Час давно вже вам вставати. Гляньте, в небі сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється, в'ється, радісно співає, всім про весну сповіщає. Запрошуємо пташечку нам сповістити про весну. Сели кохані, з-під листя виходять, олівки під відводять, посмуди було воно сонце і вчо. Ті квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, розбілись у гаю, я їх позбираю, почать одні сухи, я вам не буду. Так, а тут пробудилися наші перші квіточки, це є пролісок. Прошу. Світе, мій милий, світе, мій красний, здрастуй, прекрасний. Я пролісок синий і перший на весні. Сказати всім раденьки, кінець, кінець зимі. Від снігу, від листочок, до сонця простягнути. І вітати мене весну. А друга квіточка – це первоцвіт. Запрошуємо. Лікування. Лікування стоїть. Первоцвіт! Молодці, дітки, впізнали. А зараз наш ведучий, що він нам розкаже? Квіточки розквітли у нашому садку, свіженькі і привітні, у мокрому сніжку. То пролісок синенький, білий первоцвіт, шепочуть веселенько. Привіт! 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 Весняний всім привіт нашим квіточкам! І зараз ми запрошуємо яблуньку! Дякуємо. Молодець, дякуємо. А де наша друга квіточка, нарцис? Сонце ласкаве, сонце світле, здрастуй, привіт. Глянь кругом, гору вниз, вже весні. Сонце гріє, квітне жовтий нарцис, квітне жовтий. А зараз запрошую дуже квітучу нашу трояндочку. Я квітка ніжна, як весна, і різні сукні маю, весною і влітку пишна запашна, а ще й осінь зустрічаю, а буває вишнею палаю, а іноді лимонний колір сукні маю, білосніжний. Ну, троянда в травні кольору зорі. За ніжний рожевий наряд, за чудовий запах, аромат, за те, що ти подаруєш людям, нехай троянду люблять. А зараз до нас завітає підсніжник, який пробудився і виліз гарненько порадувати нас. Весело пісніжно під вікном у мене колінка, біла листячко, зелене, холодно повсюди, ще сніги біліють, квіточки та діти, пісно серце хвилюють. З-під снігу виліз гарний крокус. Ми запрошуємо.
Далі у нас квіточка незабудка, прошу. Блакитні незабудки розквітли навесні, ніколи не забудуть ці погляди ясні. В них небо заблудили і річечка струнка, водою квіти вмились з блакитного струнка. Земля вкрилася жовтим рясном. Це до нас завітала кульбабка. Зелен луг причепурився, жовтим цвітом рясно вкрився. На кульбабки ясно окі, сіли промені високі. Ці квіти на сонце схожі, і яскраві, і пиволі. Жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Море радості і втіхи принесуть кульбабки дітям. Квіти веселку вітають, у дитинство повертають. До нас завітала медунка. Прошу. Квіти медунки, духмяні та гарні, тільки дзвіночки на ній різноварні. Різні за віком медунки, ці квіти ходять новому щодня. До нас завітала квіточка з білими дзвіночками. Це, звичайно, зустрічаємо конвалія. Конвалії з віночки, люля і віночки. А може це спідниці ясної зелени? А може це колони? Та ні, це білі зворі. Чугають цілі тілі у траві на весні. А зараз зустрічаємо Веронічку. Там, де трави землю вкрили, на дощі кульбаби вмили. Розгуляються ріки, ріки Вероніки. Це не море Вероніки, сонце чмоки Вероніки. І сині почината, грає усмішка завзята. Коли сяця у травиці, сині квітки косинці. Ромашка, перепрошую. Дюсточки цвітуть на вітрі, і з білочку вітають. Тебе тіла гідно вивнулась, роси напилися у ранці. Маленька квіточка ромашка, що виросла на гарячці. Фіалка. Запрошуємо фіалочку. Що за квіточки яскраві? Вітри. Дзвіночки б'ють дзвіночки. Дзвіночки дзвонять, задзвонили. Вітати сонце почали. Та квіти сонечко любили. Говорити не могли. Тому вони завжди співали. Глянь, глянь. Я не знаю, на весь день. Хочешь, на весь день.
Звичайно, старий кулаком сидить. Бабуся не похоже, не дуже любить. Що пошаривши на сьогодні, що писав на цьому дому, слухався на цьому дому. І треба правильно зимову, що не треба на цьому дому. Пробудилися і прилетіли до них метелики. Де наші метелики? Метелики і пчілки завітали, і навіть сонечко. Просимо. Ой, теплесенько, як стало, квіти чарі. Сонце промінцем заграло, весело мені. Розвіли найперші квіти і нектар нигде. Є що їсти, є що пити, щасечко моє. Летимо ми всі на квіти, он вони світуть. Будемо тепер ми радіти, дені весняні йдуть. Будем подхати летіти, скрізь кіткові дайки, собі наші квіти, наш дитячі. Ми метелики красиві, кольорові, метеливі, гарливі, наші квіти і вродливі, наші діти. А бджілочки що нам скажуть? Бджілки запиляє, і за те, які пилар збирає, що його окулить, робота це моя. Ми тоді з нього були солоденькі, смачні, смачні, зеленкі і жовтенькі. Ми трудимося зранку і вночі, бо бджоли ми робили. Зараз тут немає. Це пахне дуже. Дякуємо наші метелики, бджілки, навіть сонечко. Дякуємо вам. Полетіли метелики. Всіх закликаю. Всіх закликаю до життя. Погляньте, як земля квітує. Землі? Землі немає свого життя. Ще в день побільше світла, і радості немає меж. З квітки сонечко розквіло, весні рибі і люди теж. І за пташки всім відомо, звірі люлять до нас. Всі повертаються додому, бо пташенят ростити час. Летять метелики на квіти, просимо зелені, теплу сонцю радість, і все радість. От дідко машини пішов, і щастя приніс нам цікавість і ласку. Багато помажили світу ціні, кожне призначення має своє. Тому не ходіть, не ловіть, не вбивайте, на рідну природу натхненно вивчайте. Хай буде щасливо у вас життя, бо всі ми приходимо в світ для життя. Більше радості у світі стає, диво, світло, буває любов на землі. Захоплюйся дивом красою, слухай чари пташині пісні і прозоро любися росою, а відкрести любов на весні. Нас багато мають квіти, всі вони не наче діти. Дуже ніжні і тенді, і малесенькі привітні. Тож не можна квіти рвати, треба їх оберігати. Не збивайте з квіт росу, хай вони несуть красу. Хто ще нам про квіти розкаже? Так чудово жити, з ними добре, так на себе, тож природу бережімо.
немає сна. Кожна пташка зраділа, бо принесла тепло весна. Чу-чу. Що нам розкаже про квіти? А вранці квіти всі в Русі, уся земля в такій облогу, бентежній, трепетній красі. Та зупинися на хвилину, поглянь на небо голубе, у цю годину, та зачарує тебе, нехай це все не відпускає, а будуть світлі почуття. Все життя, цвітуть коливані туманні, прилі чарівної весни, а дні сонечко розумні, а ніжні ще солодкі сни. Уся земля в тільки обзорі, безежні тебе дивляться. Хто ще нам розкаже, молодці, про квіточки? Не зривай. Не рви квіток. Тасу. Прошу, дітки. Земля стала біла-біла, бо вишневу вела вечір, і на землею весна летіли, цвіла, скільки мало сил. Вся земля у весняному лігу, кожна житє повторна весною. Слухай, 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 п'янку. Пісню п'янку. Пісню п'янку. Нас. Водіся диво красою. Чай, що добре, чи водіться у Ходжу за дитяю водою для тебе, літаю від води, коли я мені візиту, тримайте в руках, як сонце золоте. Даруймо для людей похожі дні весняні, щоб щедрим садом вік святився небо край. І що пісні лунали до нестями, буде все добро наш дім і рідний край. Так, дітки. Доброта і любов творить чудеса. Отже, робімо добро і перемагаємо зло добром. Щастя квітів заспівав, а від нашої теплоти і від нашої доброти ось цвіли усі квіти. Співає всіх вона. Квіти були щасливі і багучі, і красиві, як бомбоні, бачили тільки друзі. Ті, які їх не топтали, без потреби не зривали.
дарувати. Його молю, шукаю зору. Співаємо веселіше, голосніше. За руку трудно, співаю, скажу, як я люблю. Танцюємо трошки, рухаємося, діти! Діти, веселіше! Весняні, бо ми знаємо, що квіти – це є частина природи. І ми знаємо, що їх треба що? Любити, вивчати, спостерігати за ними і оберігати. Тому що дуже багато весняних квіточок зривають що? На букети. Правда? А ми її хочемо зберегти до наступних поколінь, які прийдуть після нас. Отже, бережімо природу, любимо її і шануємо її. Дякуємо батькам за вашу підтримку, що ви сьогодні прийшли порадіти і якраз на це гарне свято квітів. Що квіточки, діточки наші сьогодні чарівні. Всі гарно розказали про весну, про квіти. Ми її зустріли весну. І ми її будемо радіти. Надіємося, що зустріч наша не остання. І на диво вона сьогодні пройшла саме у нас на природі. Тому що сонечко, радіємо сонцю і любімо природу. Дякую всім, хто завітав до нас, батькам, дітям, вчителям, за вашу підтримку, за те, що ви гарно сьогодні підготувались, і особливо за ваші чарівні костюми, які ви сьогодні всі чарівні. Отже, надіємося, що ви до нас ще завітаєте, і ми з вами знову відсвяткуємо наступне гарне свято. Молодці. Дякую всім! Молодці! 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 Молодці!